Портрети Сергія Параджанова, Хаяо Міядзакі, Вуді Аллена та інших видатних режисерів зумів ілюструвати молодий рівненський художник Антон Філик. Вже вдруге він презентує свої роботи та розповідає, що ілюстрацією почав займатися ще з дитинства. Кінематографом цікавився ще будучи в університеті, тому мав на меті зобразити улюблених режисерів по-своєму та показати це суспільству. З цих, що тут представлені? Я думаю, мені найбільше подобається Параджанов, тому що мені здається, сама постать зараз дуже актуальна, типу, для України, якби згадати тих всіх людей, які багато що вкладали в нашу культуру, але про яких ми, може, не завжди там пам'ятаємо. І тому я якось, ну, малював так само з цими думками, і тому я думаю, він вийшов більш такий цільний, більш такий якийсь серйозний. Минулоріч ілюстратор переміг у конкурсі «Краща книга Рівненщини» у номінації «Краще художнє оформлення книги». Організаторка виставки Анжела Хамодюк розповідає, що планує продовжувати співпрацю з художниками, зокрема із Антоном Філиком, та надалі запрошувати його презентувати свої творчі доробки до обласної бібліотеки. Справа в тому, що в нашій бібліотеці є кілька хороших виставкових зон, але їх, на жаль, недостатньо. І часто, ну, ніби за бортом лишаються саме молоді художники. Тому ми вирішили написати проект на Всеукраїнська бібліотечна асоціація, є така організація, і виграли таку невелику суму грошей, але ми на ці гроші купили 7 мольбертів і таким чином отримали додаткову мобільну виставкову зону. От, ми вже проводимо це другу виставочку в рамках цього проекту. Ну, зараз ми вийшли за рамки відділу, ось тут в холі вирішили зробити виставку Антона Філика. Чимало охочих прийшло подивитися на власні очі доробки митця та суб'єктивно оцінити їх. Зокрема, й художники, поети та інші люди, котрим цікаве мистецтво. Одна з таких відвідувачок поділилася своїми враженнями від побаченого. Сподобалось те, що, незважаючи на те, що це більш ілюстративний матеріал, він доволі такий емоційний. Кожен із портретів передає свою особливість, емоцію людини. Сам же митець додає, що в майбутньому планує ще більше розвиватися саме в цьому напрямі мистецтва та радувати суспільство новими ідеями та ілюстраціями, які дають змогу побачити відомих людей в зовсім іншому, цікавому та незвичному для усіх амплуа. Яна Євтушок, Олег Степанюк. У ритмі подій.